Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 29 листопада, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо. Це Євангеліє від Луки та перше послання святого апостола Павла до Тимофія. Починаємо з Євангелія. Одного разу наближалися до Ісуса всі митарі та грішники, щоби послухати Його, і нарікали фарисеї та книжники, кажучи: «Він грішників приймає та їсть із ними. Він же сказав до них таку притчу, кажучи: який із вас чоловік, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не покине 99 у пустині і не піде за загубленою, доки не знайде її? І знайшовши, бере на плечі свої з радістю, і прийшовши додому, кличе друзів і сусідів, кажучи їм: порадійте зі мною, бо знайшов я вівцю мою загублену. Кажу вам, що так на небі більше буде радості за одного грішника, що кається, ніж за 99 праведників, які не мають потреби в покаянні. Або яка жінка, маючи 10 драхм, коли загубить одну драхму, невже не засвітить світильника і не почне місти дім і шукати старанно, доки не знайде, і знайшовши, кличе подруг і сусідок, кажучи: порадійте зі мною, бо знайшла я драхму, яку загубила. Так кажу вам, радість буває у ангелів Божих за одного грішника, що кається». І переходимо до послання апостола Павла. «Передаю тобі, сину мій Тимофію, згідно з пророцтвами, що були про тебе раніше, такий заповіт, щоб ти воював згідно з ними, як добрий воїн, маючи віру і добру совість, яку деякі, відкинувши, зазнали загибелі корабля у вірі. Так і Гіменей, і Олександр, яких я передав сатані, щоб вони навчилися не хулити Бога. Отже, бажаю, щоб на всякому місці мужі підносили молитви, піднімаючи чисті руки без гніву та сумніву, щоб також і жінки в пристойному вбранні, соромливістю і цнотливістю прикрашали себе не заплітанням волосся, не золотом, не перлами, не дорогоцінними одягом, а добрими ділами, як личить жінкам, які присвячують себе благочестю. Жінка нехай вчиться в безмовстві, в повній покорі, а навчати жінці не дозволяє ані панувати над чоловіком, а бути в безмовності. Бо спершу був створений Адам, а потім і Єва. І не Адам був спокушений, а жінка, спокусившись, вдалась до переступу. А втім, спасеться через народження дітей, якщо буде у вірі і любові та в святості з цнотою». На зараз це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором в програмі «Євангелія на кожен день».